У повітрі запахло хвоєю, ялинка, сосна в горщику і без. Час підготовки до новорічних свят стартував. У Сумах сезон продажу новорічних красунь розпочався з ярмарку. Дерева з Краснопільського, Лебединського, Тростянецького та Сумського районів розкуповують на перебій. Лісівники запевняють, пахучих красунь вистачить на всіх. У цьому році на всіх вистачить ялинок. На 2014 рік у Тростянецькому лісгоспі заплановано продати 3000 ялинок. А в даний момент є на корню те, що можна продати, 4300 ялинок. Так що, я думаю, всі будуть задоволені, ялинки новорічні є, екологічно чисті. Загалом по області планують реалізувати понад 50 тисяч новорічних дерев. Середня ціна ялинки менша, ніж минулого року – 35 гривень. Більше сотні може коштувати трьохметрова красуня. Особливе місце посідають дерева в горщиках. Їх вартість – до півсотні. Але після свят йдуть не на смітник, а в ґрунт. Ялинки ми висаджуємо в контейнера. Висаджуємо ми їх, велику кількість, багато до нас приїжджає покупців, багато їх закупляють у нас. Ростуть вони, оці ялинки, їм років 5-6. Ті, хто вподобав дерево до душі, радіють не лише красі, а й цінам. Трудно повірити, що за 35 гривень можна купити ялку чи сосну. Це просто. Приємно, звісно. Воспоминання о дитинстві. І ось цей сам запах, він в даній ситуації, в сложившейся навіть ситуації в нашій країні, він придає оптимізму, ну і радості. На Сумщині відкрито 80 законних точок для продажу новорічних красунь. Дві з них – в обласному центрі. У нас наші будуть дві таких постійні місця, де ми будемо. Це Прокоф'єва, 181 була біля торгового центру АТБ, на ринок ВМ, це на вулиці Горького. Там будуть продавати. Ну, звісно, на ярмарках і всіх містах, райцентрах, в лісгоспах і в лісництвах, ялинкові базари. Лісівники нагадують, аби не потрапити на гачок до браконьєрів, купувати дерева слід із чіпами. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ.